Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі! Вітаю вас, дорогі мої друзі, родичі, сородичі, побратими, соратники. Вітаю! Ось ще один тиждень злетів. Сонечко, гарна погодка, весна красна. Весна красна! І зараз індійська традиція ведична починає з 9 по 17 квітня святкувати 9 днів і 9 ночей. Давайте задумаємося, як це перегукується з нашою ведичною традицією. А у нас буде Красна Гірка. Леля прекрасна. Леля красна. Серце аж відразу тьохкає. Лельник, Красна Гірка. А індійська ведична традиція має весняні 9 днів і 9 ночей, коли почитають велику божественну матір Всесвіту. Ну і говориться в ведичній індійській традиції, що вже одного разу велика божественна матір спасла наш світ від управління демона, від демонічного управління. Ех, тьохнула я. Ась. І, власне, зараз теж надіємося, уповаємо на поміч великої матері світу, аби вона любов'ю і милістю, милосердям розтопила, запалила душі і серця наші, аби запалала любов на землях наших, в родах наших, в народі нашому. Аби очистився народ наш від злоби і ненависті. Бо, звісно, важко таке от бачити, таке чути, що діється нині на землях наших, так? Однак треба відати, що ненависті в будь-якому випадку не має бути навіть до ворога. Може бути ярість, і та ярість має бути в бою, в захисті, в обороні від ворогів, так? Но не ненависть. Ненависть руйнує. Руйнує нас. Тому треба бути уважними і акуратними. Бо, власне, ті ж демонічні сили і штуркають нас на те, щоб ми, знову ж таки, ненавиділи там когось, так? Треба сміятися з них. Сміятися і радіти. Радіти і сміятися. І ті радості, і веселості, власне, очищувати землі наші від кривди всякої, від наруги чорної, від наруги гневної. Очищатися і відроджувати силу і славу народу нашого, відроджувати прадавні знання наші. І оце маємо любомудре і світле, так? І маємо знання. І кожен раз, коли роблю посвято, коли активізовую ті сили в людині, неймовірне почуття в серці, неймовірна радість. Кожен раз це чудо, тому що це ж не я роблю, це через мене роблять. Так, я просто провідник, так, і я активізовую ті сили в людині, так, однак кожен раз я вражаюся, бо це іншим словом, як чудо, як божественне, не назовеш. Так воно є. Це чудо любові, це чудо. Чудо божественне, божественного духа, і як то сходить той божественний дух, як то активізовує. Це неймовірно. Неймовірно, і неймовірно це відчувати, коли проходиш по свято, і неймовірно давати по свято. Ну, а багато хто з вас доростає потім до третього рівня по святи, і потім вже іншим, знову ж таки, запалюють любов в серцях, активізовують і божественні сили.
І це ще більше радує, що примножується любов і радість на землях наших. Ось так от. Так що готуємося, вже от-от Красна Гірка, вже за гіркою. Вже ото буквально ще кілька днів. Маємо у середу, праву середу, Рахманський Великдень, будемо шкарлупки відпускати, так далі. Будемо відпускати, підемо до лісу, до річки і будемо відпускати шкарлупки до вирію через воду, через річку, відпускати до вирію, до рахманів наші шкарлупки наших великодніх крашенок. І зробимо обряд Рахманського Великдення, а тоді маємо лельник. І будемо вже в неділю святкувати Лелю Красну, Красну Гірку. І так хочеться чути ті веснянки, ті хороводи, пісні дівчаток і дівчат. Це так запалює серця, це так мило, це так добре. Ой, добре є, щоб так відео не висло. Було б взагалі прекрасно, ну, якби то тут техніка теж якби не підводила, ну. За маленький потік, ну, що зроблю. Я виставив добре життя, не справляється техніка з такими енергіями. Ой, ну що ж, добре. Тож, і сьогодні маємо ще одне, так? То маємо сьогодні 7 днів, як відійшов у світ інший мій тесть Юрій Михаськів. І будемо сьогодні тризну по ньому робити, так? І разом з цією тризною ми зробимо так, щоб це було для всього роду народу нашого благоприємне. І відповідно тому запрошую на цю тризну усіх, так? І на цій тризні будемо відмолювати усіх предків наших. І ви, будучи присутніми, так, з одної сторони допомагаєте душі мого тестя, аби він якнайкраще у світлі до світла йшов, до предків світлих відправлявся, відкрив цяких, очищався. З іншої сторони, ви будете згадувати своїх предків, знову ж таки, і їм допомагати. І окрім такої ото звичайної тризни, ми додамо туди, повідаємо, що, власне, церковними обрядами поховальними запечатують душі, так і говорить священник, запечатується гріб до другого пришестя Ісуса Христа. Но питання на засипку, навіщо запечатувати той гріб? Навіщо запечатувати ту душу, припечатувати її туди, в тому гробі? І вона як в кліточці пташка запечатана і мордується там, і б'ється, і не може відійти від того місця, від того гробу, від того кладовища. І так ото тисячі мільйонів душ, в тому числі замордованих, так, замордованих в голодоморах, в війнах, в репресіях, так, в тюрмах. Тобто ті мільйони душ, і серед тих мільйонів, звісно, це просто величезна кількість дуже світлих, дуже потужних душ, благородних, чесних, мудрих, древніх душ. І от вони запечатані, так? І ми їм можемо дати, власне, змогу вийти з-під тої печаті, так? І у світлі любові, до світла, до предків світлих йти, так? Знову ж таки, це особисте рішення буде кожної душі. Ми їх запрошуємо, ми їх пригощаємо, ми їх наповнюємо світлом. А вибір робить кожна душа, чи вона хоче залишитися там, в тому гробі, на тому кладовищі, чи вона хоче відправитися до
власне, до неба, до своїх світлих предків, так? Ось, коли мій батько помер, то, власне, відразу під час похорону його душенька відправилася. І потім, коли ми проїжджали мимо цвинтара, вже буквально через кілька днів, і я так глянув вже в той бік, глянувши на кладовище, я побачив, що гріб уже пустий. Що нема там мого батька, нема там тої душі мого батька, що вже відправився до предків світлих. І ви теж можете зробити, власне, для своїх предків, для своїх родичів, для своїх рідних, близьких, знайомих, а також для тих, хто загинув в голодоморах, війнах, репресіях. Раніше були замордовані і КГБшниками, і ще раніше царатом, так, наших козаків, гетьманів. І в тому числі ті душі, які зараз гинуть, світлі, благородні душі, які захищають нашу землю, так, власне, їх знову ж таки запечатують і припечатують у тих і братських захороненнях, так, і на звичайних кладовищах, так. А ті душі, відповідно, ми відпустимо, і вони можуть дуже швидко, буквально завтра можуть вже народитися в нових дітях народу нашого, прийти знову до свого роду народу. І таким чином ті благородні, сильні душі наш народ не втрачає, а навпаки пришвидшується і очищується карма нашого народу і наших родів, так, і тих благородних людей. І вони приходять очищені, приходять вже знову в наш народ. І тому під час славлення ми знову будемо молитися за народження світлих, чесних, благородних душ, так, щоб якомога більше народжувалося. Ну а під час тризни будемо робити, власне, відпускання тих запечатаних душ. І таким чином ви побачите, що завтра народиться дуже багато світлих, і ті, власне, світлі, благородні душі. За якими нині сумуємо. Тобто, наприклад, Да Вінчі і інші, що з ним є, так? О, то вже завтра за ними вже не треба буде сумувати, бо вони вже знову втіляться в наших родах, прийшовши, власне, знову маленькими діточками і освітлюючи наші землі своїми душами, освітлюючи наші роди. І відродиться тоді народ наш в силі і славі своїй, і настане ера благоденствия на всій землі матері на 10 тисяч літ, як то і говорили волхви тисячу літ тому. Тому, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живі матінці, слава, слава живі, слава. Благослови рода богів закликати. І як і тисячі років тому закликаємо всебожжя родове в роди наші. Ладай лад, лей лель, купайло й купава, ярило ярилиця, любава й любав, лона ясна. Дана велесіма кошара, рух сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний. Спаси роду слов'янського, даш, бо рама, орій, колодій та мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо.
сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості кохання, спокою і багатстві відвазі. І забілі заможності життя праведного в яві відкрийте нам, та і незбереження, і примноження, передачі і відкриття, зцілення сил та силами, любові, багатства і забілі заможності кохання. Слава, рідний Бог, слава! Роде Всевишній, великий Боже наш, ти єдиний і багатопроявний, ти наше світло і справедливість, любов і мудрість, милість, милосердя душ наших, везіння і удача ділах наших, захист і безпека, домівок і родин наших. Мудрість, знання, віра і досвід предків наших, багатство і благополуччя, процвітання родин і сімей наших. Бо ти і криниця життя вічного, джерело любові безмежної, ті, що цілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже, правий, явий, навий, щодня працюємо над душами своїми, аби бути мудрими і сильними, і щасливими і багатими, міцною опорою землі матінки і захисниками роду свого прадавнього. Бо ти даєш нам наснагу і радість, запалюєш нас любов'ю і милістю, милосердям наділяєш, багатствами і статками благословляєш. Радістю і втіхою кожному із життя нашого наповняєш, вірою освящаєш, мудрістю знаннями наділяєш. Даруєш відвагу і стійкість, навчаєш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою. Слава Тобі, роде Всевишній, і всім рідним Богам, у Тобі сущим. Слава роду! Слава рідним Богам! Тож діставайте дзвони, і дзвоніть у дзвони. Роде Всевишній! Ти, який народив життя яви і нави, ти є Богом богів наших і усьому роду божецькому начало. Ти є батько небо, сварог дідо Божий, ти є велика матінка Лада, краса, любов і народження всесвіття землею макушею проявленая. І як оперуна бачимо тебе в битвах многих, що веде нас до перемогратник і утвердження життя праведного. Ти є суть, святий витязь віримійди нашої світовид, Бог правий яви. Усі ж веє великий триглав, віривійди нашої, слава рідним Богам, слава, слава рідним Богам, слава, слава рідним Богам, слава. Чу силу рода Всевишнього, боїв рідних предків світлих собі одобумов на справу добру. Прийдіть, предки світлі, душі захистіть, як сонце встає, ніч відступає, так лихо кривда нас не бачить і не чує стороною минає. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, Україну матір захистіть, землю нашу рідну стережіть. Роди наші, бомб, кулю, ракет, снарядів, велика війни всякого заслоніть. Прийдіть, Боже, прийдіть, предки, прийдіть, Боже, прийдіть, предки, прийдіть, Боже, прийдіть, предки, прийдіть, Боже, прийдіть, предки, прийдіть, Боже, прийдіть, предки. Роде Всевишній, ти, що єднаєш корінь і крону, ведеш нас явою по стежині прави, наснажуєш мудрістю прадідів наших, що сяють зірками у вирі і світлому. Прийди і будь з нами, святим духом світла твого. Явись, як отець сварог, і лада матінка. Прийди, виках богів рідних, предків світлих, спасів роду слов'янського,
Бо справді ми світла Божого зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий небесний і вогонь явний. Хай підійметься вогонь живий земний і вогонь явний. Хай поєднається вогонь у багатопроявності своїй і поєднає нас. Рід наш земний православний з родом небесним у роді Всевишньому. Хай зійде вогонь святий сварожий, вогонь святий даш Божий, вогонь святий перунів, вогонь святий рарожий у серця душі наші. Хай сяють душі наші вогнем любові, вогнем радості, вогнем віри, вогнем слави. Да буде так. І так буде. Слава рідним Богам дарі. Навіки слава дарі. Слава роду Всебогу! Слава огню, слава! Слава огню, слава! Слава огню, слава! О, слава огню Бога Семарла, який гризе дерево і солому, і вогне хурделицю розвиває вранці, вдень і ввечері, а вогонь роздумхуємо в серцях наших. Аби палали душі наші вогнем любові, вогнем радості, вогнем віри, вогнем слави. Да буде так, слава вогнем, слава. Батько Боже, чи коляда наш веселий, ти стоїш на початках усього сущого в яві. Ти є радість і веселість, народження і пізнання світу явного. Тож прийди і будь з нами веселістю в кожній миті життя нашого, веселістю нових думок, нових мрій, нових бажань, веселістю нових справ, нових починань. Слава коляді, слава! Слава коляді! Дано, матінко, життя у тобі зродилося, ти силою своєю все наповняєш, до бояння життя надихаєш, ти єднаєш нас водою живою небесною, золотарем святим серцем роду Всевишнього. Тож прийди й умий душі, тіла і землі наші, кривду всякою змий, і силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Аби в честі й благородстві ми проживали, богів прославляли. Слава дані матінці, слава. Батько Ярило, сонце світило, по землі ти йдеш, тепло в руках несеш, ворожий багаті будуть у тій хаті, де Ярила Бога просять до порога. Яривочко багатий, зайди до нашої хати. Хай у нашій Господі все силою ярою твоє буде благословенне. Хай наші хлопці мужами ярими й мудрими ростуть. Хай наші дівиці мають славні приданиці. Хай наші усі починання силою ярою твою будуть благословенні. Бо ти, батько Ярило, є Богом вічного цвітіння, бурного ярення весни роду нашого. Тож прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю кривдників виходів земель наших родів, наших у владі нашій спопели. Бо ми з полум'яними душами і жаданням дії зібралися тут в ім'я Твоє. Слава Ярилі, слава! Слава Ярилі, слава! Леля матінко, ти наповнюєш благодаттю серця, душі, домівки, родини наші. Тож прийди благодаттю своєю, любові і милості, серця наші запали, серця наші благослови, аби ми в любові проживали, та інших благословляли, та інших освящали. Да буде так. Слава Лелі Матінці, слава, слава Лелі Матінці, слава. Батько Семи Ярило Купайло, дай Богом палання найбільше, дай Богом кохання предвічно, дай Богом огню одвічно. Ти очищиш душі і тіла наші, єднаєш роди і даруєш радість шлюбу сімейного. Тож прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю запали, аби в родах наших нині
Зачиналося багато-багато-багато-багато діточок світлих, діточок праведних, діточок чистих, діточок благородних. Але народ наш в селі і славі своїй відродився. Бо ми, діти щирого кохання батьків наших, і зібралися тут в ім'я Твоє. Слава Симе Ярило Купайло, слава, слава Купайло, слава. Доля, матінко, володарко життів наших, ти годуєш і оберігаєш родини наші, чешний ті до буття з доньками своїми. Якщо чим засмутили тебе, то ти пробач. Стараємося в світлі жити, світло думати, світло говорити, світло творити. А ти силами своїми нас благослови, силами своїми нас наділи, життя праведне і щасливе і нам сотвори. Аби життя наше стало світле, як молоко, солодке, як мед, багате, як маслом масленеє. Світле і радісне. Як опромені даж Бога Батька нашого. Бо ми, усвідомивши покликання своє, зібралися тут в ім'я Твоє. Слава долі, матінці! Слава, слава долі! Дякую, слава. Батько Сивояр, світ веде все немир Боже, Боже світу білого, ти страшний, осипний землі рідної, податель благ і захисник від злиднів. Тож прийди від злиднів захисти, від басорів звільни силою своєї благослови, силою своєї наділи, силою своєї зціли. Аби ми в процвітанні благополуччя родів наших примножували славу богів рідних, слава Сивояру, Усеню милого Богу, слава. Матуша матінка, ти матір годувальниця роду земного, ти породила нас від сонця життєдайного, ти душі предків всі тяви приводиш. Одаруй нас багатствами духа та тіла, бо бережемо чистоту роду нашого, і зібралися тут в ім'я Твоє. Тож прийми сили наші душевні собі у допомогу, аби на нашій землі панували мир та злагода, щастя і достаток. Аби стали ми славними українцями, русичами православними, перед богами славними, аби народ наш в славі й силі відродився, справжнім відаючим господарем управителем на землі своїй проживав, богів прославляв, слава макоші землі матері, слава. Слава велика Сварогу, перунуй світовий, надінця ладі живій долі, велесуй стрибого лелій дажбогу, колядій купайлу, купаві лоні дані, велесуй макощі. Ререгу соколу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному, слава. Слава всім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому триглаві сущим, що єднається з нами в ім'я правди й добра, роду земного і роду небесного. Відчиніть браму небесну для нас, онуків дажбожих, аби напились ми світла роду Всевишнього, а води живої небесної сили ізобілля, вогню живого небесного, вогню віри, вогню любові, вогню радості, вогню слави, і прибудемо в славі під захистом богів рідних. Відчиніть браму земну для нас, онуків дажбожих, аби напились ми сили живої земної, кріпості духу й тіла, здоров'я тіла, душі й духу, багатства земного, та прибудемо в силі під захистом богів рідних. Слава їм Богу! Слава! Тож, на славу богів рідних, во славу роду нашого, народу нашого, землі неньки,
України Русі православної. Хай лунає славоспів красний. Да буде так. Словим Батька рода, ми з його роди, Боги-богині, наші берегині, меч в руці тримають, Русь обороняють. Православний край, вкраїнський звичай, віддаю я Бога, Вишнього Сварога, Лода наша мати, вчитель від прославляти, знавив яву й праву, йде наша держава, те отці все знали, нам переказали. Вірую, що боги нас ведуть в дороги, шляхом православним стали ми незламані. Русь то діти слави, в нас мутність прави. Мудрі ми і сильні, Україні вільні, всі роди єдині в нашій Україні. Ми слов'ян скликаєм, уряди збираєм, перемога з нами, Божими синами. Проте ми знаєм, праву прославляєм. Слава праві! Слава рідним! Тож утвердимося у житті свому, на землі своїй. Утвердимося на шляху свому, на шляху віровіди православної. Вірою у Всевишнього рода, єдиного і багатоприємного Бога, джерело всього сущого і несущого, як і усім богам криниця вічная. Відаю, що все світє рід, і всі многоіменні Боги єдині в нім. Вірую у триєдиність буття прави, яви і нави. І що права є істина і переказана отцям, праотцями нашими. Відаю, що права є з нами, і наву теж любимо і поважаємо ми, бо частиною триглаву світів вона є. Вірую в єдність з рідними богами, бо даж Божі онуки ми, улюбленці богів, і Боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю, що життя в великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, ідучи стезею прави. Вірую у силу і мудрість предків, які народжуються серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що сила у єдності родів православних славяно-арійських
і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду і всім богам, у ньому сущим. Слава рідним богам. Слава. Що у світ посилаємо, то назад і отримуємо. Посилаємо богам, рідним предкам нашим світлим. Нашу любов і вдячність. Дякуємо за веселість і втіху в кожній миті життя нашого. Дякуємо, Боже, дякуємо, предки. Дякую, Велесе. Дякуємо за наші сили, сили і здоров'я, за наші знання і мудрість, що примножуються кожен день. Дякуємо, Боги, дякуємо, предки. Дякуємо, Боги, за діточок наших славних, що радують нас життям своїм. Дякуємо, Боги, дякуємо, предки. Дякуємо, Боги, за все, що маємо. І за все, що нас стороною обходить, домівки наші не чіпає, родини наші оминає. Дякуємо, Боги, дякуємо, предки. А це дар матері нашої корови за мунь, багатство і статок наш, що у праці праведній здобуваємо. Ріг повниться благом, і вони Богу жде пожертви. Тож пролємо сурицю, то богів рідних уславимо, що суть праотці і праматері наші. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Мед з молоком богам рідним возливаємо, богів рідних прославляємо. Прийміть пригощення наше від предків наших, від бабусів, дідусів, матусів, татусів наших. Прийміть, Боже, прийміть предки. А це Велес навчив праотців наших сіяти та жати на полях страдних, і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати як отця нашого. І того пожертви іншої немає, аніж праця рук наших і дари полів наших. Прийміть, Боги, прийміть, предки, бо це символ кола живого явлення, і це символ єдності роду земного з родом небесним у роді Всевишньому. І хай світлі бажання, світлі мрії, світлі сподівання наші проростають, як зерно колосисте на полях страдних наших. Хай проростають бажання світлі наші, мрії світлі наші, радістю і втіхою, успіхами новими, заможністю, благополуччями, ріснотою благополуч у всіх сферах життів наших. Дарі Махи. Прийміть, Боги, прийміть, предки. І масло, вогонь святий, возливаємо, аби розгорався вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави в душах, родах і землях наших. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Почуйте світлі помисли,
Світлі бажання наші, світлі мрії, сподівання прийміть, світлі діла і діяння наші. Прийміть, Боже, прийміть, Христе. Вітер дме в лице, то стрибух радість несе, сварга Божа сія, дітеруда прославля, а Богицька гора до нас мудро промовля. Буде щастя завжди там, а де стоїть наш Божий храм. Там, де Батько дає святові до нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть наш Божий внук. Там, де Батько дає святу віду нам. Предки мовлять до нас, діти, прийде слушний час, стане легше усім, бо є велика мета утім. Аби наша земля незнищенною була, і буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм, там, де Батько дає святу віду нам. В нашім серці й крові вічний камінь алатир, і пульсує життя, де чорнова і білова, де 16 вогнів творять Божий правий спів. І буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм, там, де Батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук, там, де Батько дає святу віду. Тривог радість несе, сварга Божа сія, діти рода прославля, а весора до нас мудро промовля, буде щастя завжди. Щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм, там, де Батько дає святий. Слава рідним богам! Слава Батьку Стрибогу! Слава Богу! Слава! Да прибуде благословіння Стрибога з усіми нами!
хай віють вітри добрі, вітри теплі, вітри милі в життях наших. Да буде так. Правда така, що ми онуки даж Божі, тілом та розумом ми з Богами єдині, і тому творимо і говоримо з Богами воєдино. І славимо праву, від того й звемося православними. Слава праві! Слава! Слава праві! Ми свою славу співаємо даже Богу, який же суть у небі причистім, перунуй стрибогу, які громами й блискавками поволівають. І астрибок вітри яритиме на землю, і то молоду Богу, який править влад родині та благості всякі. І купелу Богу, який домитнеш правитиму усякою купіллю, яробову, який править весняним цвітінням, русаліями, водяниками, лісовиками і домовиками, і сварог ними усіма править. Його подих то життя наше, слава сварогу, слава. Матінко Ладо, славу мою любов твою всеосяжною, твориш ти лату всесвіті у родинах небесних та земних. Приходиш до нас богинями рідними живою живицею, макошою матінкою, славою світлею. Через них визнаємо ми суть твою святу і правду предвічною. Любові і злагодою ти наповнюєш душі, родини і думки наші. Славу тебе, велика мати, як і предки наші славили тебе. Прийми ж вдячність нашу за народження світу і утвердження світу явно у красі любові твоїй. Слава владі усім богиням рідним, слава великій матері світу, слава. Тож, аби народ наш якнайшвидше і якнайлегше відкрив всяких, очищався, звільнявся, прадавні знання свої сили відроджував, бо якнайшвидше народ наш в силі славі своїй відродився, за любомудріє світлеє до богів рідних помолімося. Роди все Боже, богами рідними, спасами роду слов'янського, силами могутніми любомудріє проявися, та й нестілення та любові нам розкрий. Учителів укріпи, учнів та ученицю підтримай, очі розкрий. Душу освіти, традицію любомудрія проясни. Хай приходять люди світлі до нас та любомудрія. Хай сили та діяння наші право в яві проявляють, кривду, біду і страждання земель наших проганяють. Світ добра, любові, кохання та мудрості сотворяють. Слава роду, слава! І за рід наш, Богач, і за весь рід православний, за всі роди, що з нами є, і за всіх людей на землі, що доброзичливо ставляться до народу нашого, до віри нашої, до землі нашої, що допомагають у цей визначний час. Даж Богу помолімося, даж Боже, рідний батько наш, єднаючи єдине ціле лики свої, поєднає наш рід Богач і весь рід православний. У єдине ціле помислів і прагнень, повсякчас бережи і захищай, рід наш Богач та весь рід православний. І наповни всіх рідне вірі православних родичів, друзів, доброзичливців наше. Святістю своєю даруй нам мудрість і силу, здоров'я та щастя, життя праведного уяві, укріпи духовно і тілесно. Онуків своїх слава, даж Богу слава. За землю святу Русь предковічну, де поклонний корінь роду православного, першоволхвами та колом волхів радетелів бережеться, перунуй велесу, помолімося, радуйся, Русь світла, Україна, мати тебе, рід Всевишній благословив, поконом святим наділив і вічності утвердив, аби святість небесна на землях твоїх перебувала, аби ти від управи берегла і людям добрим передавала. Хай батько Перун тебе повсякчас захищає, а велесу коля радетелів спаси правоці,
на землю твою сходили, діяннями благими Києву освятили, святість праве тобі Богом передана, у душі славних закарбована. Русини, сини й доньки Руси, розійшлись навкруги, кони праве у світи понесли, аби душі у світлі Божім зросли, з богами єдналися, щасливо жили. Боги по землі твої походжають, чистотою силами небесними людей наділяють. Хай благословення Всевишнє з тобою вічно перебуває. Рід славний, православний у віках зберігає, слава роду Всевишнього богам і предкам нашим слава. Слава Україні, Русі, слава! Тож за державу роду нашу Україну, Русь православною, за відуючих, за правителів праведних, за славне військо православне, за господарів працівників чесних, прийміть, Боже, прийміть предки. Силами своїми благословіть, силами своїми захистіть, силами своїми наділіть усіх, хто нині захищає землю нашу рідною Україну, Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення владу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, прийміть, Боже, прийміть предки. Слава Україні, Русі, слава! Роди Вседержителю Боже наш єдиний багатопроявний, Україна, мати Русь святая, славить Тебе у ділах своїх, прибудь же, Боже, з нами повсякчас. Як родитель світлий предок, що суть нам отець і мати, ми, боярів, сильний, багатий і вільний, держава наша, то заповідь праотців, які бережемо і примножуємо поліше від зіниці ока нашого. Осяй мудрістю прави та світлим розумом духовних провідників наших. Наповни силою звитяю керманичів наших, рідних нам по крові й духу. Благослови чесних і відданих правителів та праведне воїнство православне. Благослови дарами духовними і тілесними господарів, працівників. І усіх рідновірів православних родичів, друзів, доброзичливців наших. Возвеличі збагати мужів многомудрих, що діють на добро і статок держави нашої України, Русі православної. Життя своє кладуть на жертовник вітчизни та віри віди православної. Хай буде так нині повсякчас. Від коляди й до коляди. Слава рідному, слава Україні, Русі, слава. Тож, на славу роду нашого красного, на славу землі нашої прекрасної, України Русі православної. Хай лунає славоспів красний. Вселенським розумом рожденні на землю зорієм прийшли. Бог сотворив нас для держави, орійський край благословив. Бог сотворив нас для держави, орійський край благословив. Наш Бог Перун веде вперед нас, ставаймо всі його ряди. Ми для величності держави прийдем до влади назавжди. Ми для величності держави прийдем до влади назавжди. Ми чуєм предків, ми їх славим, могутній велес наш боян. Ми Русь сотворимо державу, постане острів наш роян. Ми Русь сотворимо державу, постане острів наш роян. Тож, аби народ наш відроджувався,
Треба, аби народжувалося багато-багато діточок світлих, діточок благородних, діточок чесних, діточок мудрих, аби світлом душ своїх народ наш осявали, і роди наші до світла вели, до світла штовхали, направляли. Тож, аби народжувалося якнайбільше діточок світлих, чесних, праведних, благородних, сильних, мужніх. Богам рідним помолімося. Боже Свароже, Отець наш Небесний, благослови разом з Купайлом, Ярилом, Перуном, Велесом і з усіма богами рідними, чоловіків народу України Русі славної, на зачаття дітей праведних, чесних, благородних і справедливих, запали силами своїми на зачаття рясного потомства, аби родини наші в багатодітстві процвітали, в благополуччі проживали, Україну Русь святою укріпляли, богів прославляли. О, Великая Матір світу, Богородиця наша Лада Матінка, прийди до жінок наших з Лелею і Купавою, з Любавою, Лоною, Ясною, Світлою, Макошою, Доброю. Благослови в любові жити, в коханні дітей многих зачати, легко виносити, і в насолоді блаженстві народити, в щасті і благополуччі їх плекати, здорових, мудрих і чесних виховати, аби родини наші в любові злагоді проживали, в благополуччі, честі і радості богів прославляли, Україну Русь православною укріпляли. Слава Сварогу, владі і усім богам і богиням рідним. Слава Великій Матері світу! Слава! Навіки слава! Тож, щоб і діти наші були здоровими, щоб вони росли бадьорими, вихованими, кмітливими, щасливими, радісними, багатими і вільними. Щоб наші багатства і статки, знання і мудрість, сили і здоров'я примножилися з кожним Божим днем за здоров'я і щастя наших родичів, друзів і доброзичливців. Помолімося. Свароже Батько наш, світло вогнем ясним очисти тіла і душі людей православних, які потребують того. А найперше молимося за захисників наших, Збройні сили України, тероборонівців, волонтерів, усіх, хто дбає за відновлення миру і ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. За родичів наших, роду Бога, чолійник огнистих, Клак, Михаськів, Васькевич, а найперше за Марію, Юрія, Надію, Євгена, Олега, Тетяну, Василісу, Мар'яну, Зенона, Олександра, Славолюба, Зориславу, Мирослава, Мудрослава, Святослава, Ясну Злату, Владислава, Дар'я Мудрогора, Олену, Володимира, Віталія, Христину, Назара, Платона, Олександру, Євгена, Людмилу, Люсю, Адріана, Тараса, Степана, Оксану, Ігора, Івана. За Юрія, Листопада і рід його, а найперше за Юрія, Анну, Людмилу, Олександра, Лайму, Дмитрія, Ольгу, Екатерину, Віктора, Людмилу, Леоніда, Наталію Корнієнка, Олександра, Діану, Максима Шульгу, Анатолія, Валентину, Сергія, Захарова, Валентину, Гарячого Володимира, Ніколая, Ларісу, Тодурову, Тетяну, Івана, Даніла, Сидоренко, Ірину, Белашову, Ольгу, Олега, Романа, Мирона і Олександра Анатолійовича Філатова. За сім'ю і родину Равлів, Ловак, а найперше за Миколу, Іванку, Святослава і Анну, Ганну і Інну, Пашковську Олександру і Настю, Ольгу і Дмитра, Павловок Володимир, Інна, Любомира Сподоренко, Олексія Пономаренко, Гардаша Сергія.
за Михайла Гурака і родичів його, і дружину його Наталочку, і діточок його славний, за Маргариту Любавшу, Мілу Шведову, і родичів її, рід її, за Світлану Кону, донечку її Ніку, і родичів її, рід її, за Світлану Тарнавську, і родичів її, рід її, за Наталю Мацьолу, і родичів її, рід її, за Олега Зотівка, і рід його, і родичів його, за Юрія Терешенко, Велояра, і родичів їхніх. Хай зорять вогні святому хвороби всі, злидні й напасті прокляті, все надумане, наспане, наслане, притягнуте, приворожене, примочене, присушене, пороблене. Всі сумніви й страхи, перестороги й обмеження. Хай зорять вогні святому хвороби всі, злидні й напасті прокляті, все наспане, наслане, причароване, примочене, присушене. І зійдуться до вогню земного, до нас прийде сила чиста і праведна. Просимо Отця Небесного, Свароже, Батько наш, наповни сонцем цілющим і силою трисвітлою, душі рідновірі православних родичів, друзів, доброзичливих всіх наших. І нас усіх. Хай розумій буде світлим і чистим, як сонячне проміння твоє, тіла сильним і здоровим, як земля, матінка. Хай діти ростуть на радість батькам своїм, наслідуючи подвиги богатирів роду православного. Слава Сварогу усім богам рідним, слава Сварогу, слава. Слава рідним богам, слава. Рід наш – це священний живий зв'язок поколінь, що підтримується батьком Сварогом і Ладою матінкою. Пом'янемо рід наш. Найперше поминається праотець Мир і прабатько Богомир. І праматір Слава. Від них пішли слов'яни, народи роду Білого. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава! Навіки слава! Поминається спаси роду православного Дажбора, Морі, Колодій та Мамай, які берегли і підтримували покон святий, і Україну Русь святую захищали. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава! Поминаються рахмани, волхви, відуни і жреці, праведні духовні провідники роду славного, які оберігали і примножили рідну православну віру. Усі відаючі витязі, господарі, працівники, світлі, сини й дочки роду православного, які відійшли у вічність, тримаючись роду свого і святої віри, віди православної, праведні князі, правителі, звитяжні воїни, щирі сини й дочки роду православного, які відійшли у вічність, підтримуючи священні кони роду Всевишнього та чистоту і святість краю Божого, Руси світлої. Праведні правителі, витязі, господарі, працівники, світлі, сини й дочки роду православного, які відійшли у вічність, обороняючи славу, честь і волю держави роду нашого. А особливо ті, що загинули від 24 лютого 22 року і по сей день. Прийміть, боги, прийміть, предки, душі загиблих захисників, захисниць України, Русі православної. І дяка велика їм. Поминаються усі, хто боровся і хто загинув у Борні за становлення держави роду нашого. Усі лицарі, козаки, гетьмани, січові стрільці, денці, манківці, півці, всі, хто загинули в хатах, лісах, криївках, таборах, полях, тюрмах, війнах, голодоморах, усі, хто відстоював кожної на своєму місці, честь і волю народу нашого і держави нашої. Піснярі і кобзарі,
поети і письменники, науковці і лікарі, торгівці і чоботярі, трударі. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава! Думкою нашою щирою приєднаємося до праотців і праматерів наших. Вони завжди перебувають разом з нами і досвідом своїм допомагають будувати життя роду православного. Вклонімося ж нашим предкам, вшануймо їх і подякуймо їм. І дух їхній захищає нас і допомагає нам. Душі предків наших, які відійшли до лук ворожих, є святими для нас. Щоб зі святими душами предків рідних ми були у єдності і берегли рід наш, до Всебога і богів рідних помолімося. І все душі предків рідних, от Ірію зрять на нас, і радіють душі їхні, бачачи, що ми їх ушановуємо. Предки наші любі, щирі і пращири, роду Богач, і всього роду православного, і родів, що з нами є. Бачимо, як перун головою золотою в небі потрясає, бачимо, як велес у іншому душі навчає. І тому маємо дбати про вічне, яко земне проти нього ніщо. І ми на землі, як листя на дереві, коли помираємо, то не назавжди, а тільки до часу. Творимо ми вічність свою в яві, і тут карну сповняємо, благословіть, праотці, всі починання наші благі. Хай колоситься жито пшениця, хай діти ростуть щасті, хай люди стають праведними, чуємо, як глоголить голос предків. Вкупі є сила, в єдності перемога. Тож нині єднаємо серця, помисли та діла наші з предками нащадків воєдино. Слава роду Богач, слава роду, слава рідниба. Роди Всевишній Батько, Свароже, Лада Матінка, рід православний, то діти ваші, дух від духу, плоть від плоті. Відаємо ми, що ви заповіли нам покону святого триматися, заповіди богів і предків та повчань учителів наших, аби душі наші до прави легко йшли. Не завжди уважні душі наші, від того буває, що на шлях кривди стаємо. Все ми вистави праведне, роди Всебоже, пошли богів рідних, а найперше Отця Світової, дай живу матінку. Хай очистять вони і благословлять душі предків наших, що відійшли у світ по той вічний. Прости їм кривди вільний, невільний, до світу праве направ. Рід православний молиться за душі предків наших, де б вони не були у всіх трьох світах. А найперше молимося за родичів наших, роду Богач, Огнистих, Михайськів, Дарміць, Явчаник, Мручак, Тарківський, Гайськевич, Корчаковський, Позняк, Данилюк, Штука, Ушинських, Корчаковських, Калак, Балак, Баличок, Кумейко, Федина, Гринчишин, Брезмі, Луць, Стець, Даць, Веселовські, Карпи, Тиндики, Підгірні, Гринчишини, Марлинець, Шопян, Веселовські, Станкевичі, Баліни, Легедзи, Малець, Думанські, Паканянки, Ванезишини. А найперше поминається нині Ілля, Анастасія, Федько, Єва, Матвій, Катерина, Теодор, Степан, Софія, Василь, Єва, Семен, Анна, Степан, Параскевія, Семен, Анна, Антон, Катерина, Василь, Теодозія, Михайло, Марія, Єва, Марія, Іван, Марія, Михайло, Анна, Василій, Марія, Михайло, Софія, Теодор, Марія, Теодор, Іван, Єва, Степан, Марія, Теодор, Євдокія, Ілля, Галина, Хілена, Іван, Марія, Петро, Анна, Іван, Катерина, Григорій, Катерина, Степан, Катерина, Михайло, Софія, Степан, Микола, Петро, Олексій, Іван, Микола, Михайло, Зенон, Віра, Юрій, Марія, Петро, Павло, Анна, Микола, Уліта, Йосип, Франко, Марино, Василь, Ганна, Микола, Олексій, Марія, Петро, Ольга, Гнат, Надія, Арсен, Марія,
Дарія, Феодосій, Анна, Ян, Петро, Марія, Володимир, Микола, Михайло, Філіп, Казів, Петро, Катерина, Володимир, Ярослав, Ольга, Іван, Ганна, Семен, Марія. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава роду Божу! Слава! Пам'ятається Анатолій Галич і всі, хто загинув у цій війні від 24 лютого 22 року. Вічний пам'ять, вічний слава. Пам'ятається родичі роду Тарнавських, Лопухович, Петрух, Балабан, Яцура, а найперше Єфросинія, Марія, Оксентій, Петро, Володимир, Арсеній, Іван, Олександр, Оксана, Світлана, Віталій, Єфросинія, Марія, Іван, Андрій. І усі предки родів цих, відкинуті і обуртовані душі родів цих. Друзі, благодійники, духовні наставники, що війшли у світ інший. Вічний пам'ять, вічним слава. Пам'ятаються предки роду Мацьола і предки роду Олега Сутюка, вічним пам'ять, вічним слава. Пам'ятаються предки роду Равлів і Гловок, а найперше Равлів, Василь, Микола, Павліна, Марків, Роман, Ольга, Гловок, Іван, Анна, Павловські. А найперший Роман, вічним пам'ять, вічним слава. Поминається Володимир Крислач і предки його, вічним пам'ять, вічним слава. Дарій не стишив масло. Один Яровець Савіцький поминається, Гордієнко, Русана, Вогнедар, діти їх, Іва, Огнезар, Ведана, Тівер та предки їх. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Конона, найперше Василій Конон, Зусік Іван, Зусік Марія, Конон Василій, Конон Лідія, Ковальов Олександра, Ковальов Василій. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Листопад, Чорновол, Захарове, Корнієнка, Хлєвний, Бондарєнка, Коваль, Швидченка, Кривоконь, Лисих, Брунько, Шульга, Гарячих, Герценка, Бикових, Мостових, Савіцьких, Крилових, Новікових, Колоскових, Володарських, Петрухіних, Степанца, Твердих, Карпових, Хорошайла, Ткач, Брунько, Пьотр, Михаїл, Єлєна, Тетяна, Чорновол, Дмитрій, Тетяна, Захаров, Ніколай, Бикова, Тетяна, Мостовий, Любомир, Віктор Зранянц, Георгій Зайонц, Олександр Хорошайло, Ніколай Тодуров, Петр Олейник, Володимир Кузьміних, Аліна Білик. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Гурок, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Шведових, а найперше Володимир, Геннадій, Степаніда, Прокопій, Ніколай, Михаїл, Реслер, Володимир, Соколов, Лідія. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Терешенко, Ветебедян, Раджа і Гімо. Вічна їм пам'ять. Вічна їм слава. Хай вони світлом права наповняться, відкрив вільних і невільних очей, що до життя нового йдуть. Хай знову в'яє відродиться для вірного служіння роду Всевишньому, роду Небесному та роду Земному. Якщо є на то воля Всевишньої Богів рідних, хай у праву світу Божого прямують для життя найщасливішого. Молимо за очищення їх духовне та наповнення силами праведними. Хай буде на те воля роду Всевишньої Богів рідних. Слава Богам і предкам нашим! Слава! Привет!
Батьки наші любі, щури і пращури роду Бога, чи всього роду православного, і родів, що з нами є, дякуємо вам за здоров'я, за силу, за радість і втіху, за щастя і любов, за віру і мудрість, знання і підказки. Удачу і везіння в ділах наших, багатство і благополуччя родин наших, що ви нам від богів рідних посилаєте, у справах земних допомагаєте. Хай сворох оберігає вас і дає силу, щасливо перебувайте у світі духовному, нами опікуючись. Хай вічно існує зв'язок поколінь, священний живий зв'язок поміж нами. Слава предкам нашим, слава рідним богам. Роди Всевишній, кличу світло Твоє живильне, силу Отця, Сварога і Влади Матінки, усіх богів світлих. Прийдіть і благословіть воду всю. Дано водиці, жива криниця, я Тебе ізрогаляю, батька рода прославляю. Принеси нам здоров'я і очисти тіла, освітли нам помисли, як ранковий промінь луки і ліси рідні освітлює. Життя у Тобі зродилося, тож нове і збагати життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у сто крат мудрішими, в тисячі крат багатшими від нас. Хай наші сили і здоров'я, багатство і статки, знання і мудрість примножуються з кожним Божим днем. Слава рідному Богу! Слава! Слава! Тож силами богів рідних освячується, силами богів рідних благословляється. Хай святиться жива водиця, хай буде так. Боги рідні, предки світлі, сили ваші призиваємо, сили ваші закликаємо, прийдіть. Наїдки наші освятіть, наїдки наші благословіть, силами своїми наситіть. Хай святиться. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським, освячую сурю цю родову, хай вона принесе нам благість помислів, мудрість, дій, здоров'я і сили, багатство і щастя, процвітання родин наших. Та буде так. Слава рідним богам. Слава. Слава рідним богам. Тож у цей світлий день станьмо гідно, станьмо добре, благословення богів рідних приймати, сили святі у собі розкривати. Силами материнськими водяними, силами Лади Богородиці, богині рідних благословляються внуки і внучки, даж Божі. На щастя, на здоров'я, на силу і мудрість, кохання кожен день, любов'я, щастя, діточок многих, нащадків многих, успіхи, звершення нові, на щастя, на радість, власне благополуччя, процвітання. Діточок мною, на щастя, на радість, любов, кохання, успіх і звершення, багатство і благополуччя, діточок мною, і внуків, правнуків, море. Хай буде так. І так буде. Сміливі діти, будьте з Богами поєдиною, вони будуть посеред вас і перемогу дадуть вам. Слава рідним Богам. Ну що ж, а хто хоче ще більше зробити для роду свого, для народу свого, для землі матінки, то залишається з нами. Ну, хто пожертвою грошовою долучився до світлих обрядів наших, то хай ваші пожертви в тисячекрат примножені повертаються до вас. Любов'ю і радістю, грішми і ряснотою благополуч у всіх сферах життя вашого і родини вашої. Най буде так. Ну, залишайтеся з нами, будемо зараз робити
обряд світлої вогнеслави. Вогнеслави світлої будемо робити. Вогонь святий небесний на себе стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякою в душах наших і на землях наших спопеляти.